У 19-те збереної кращі театри ляльок – міжнародний фестиваль «Інтерлялька» в Ужгороді. Урочисте відкриття заплановано 1 жовтня символічно у День захисника України на площі Театральній у самому серці обласного центру Закарпаття. Всі свої зусилля на те, щоб наше підростаюче покоління, щоб наші діти мали можливість бачити і навчатися на найкращому. І саме цей фестиваль є реакція на те, що наше Міністерство культури і зараз вся державна політика в культурі буде направлена на те, щоб наша культура була дипломатією для всього світу. «Інтерлялька» – найстаріший театральний фест на теренах України. Перший відбувся у 1990 році і досі залишається найцікавішою мистецькою та культурною подією міжнародного масштабу. Цьогоріч географія учасників широка. Долучиться 8 країн. Участь закордонних колективів, такі цікавість до нашого фестивалю – це в великій мірі акт підтримки України, акт підтримки в нашій якби боротьбі сьогодення, тому що не всі змогли приїхати, що онлайн, но для театрів дати свою виставу онлайн це дуже велике, якби, ну, вони не дуже хочуть це робити, і для них то дуже великий такий акт, що довіри до нас і бажання. 21 професійний колектив і 4 аматорські. Чверть сотні учасників цьогоріч відгукнулися до участі у фесті. Фестиваль буде проводитися у змішаному форматі, тобто мається на увазі будуть і онлайн, і офлайн. Тобто є можливість буде переглянути як колективи на сценічних площадках, і також колективи, які будуть демонструватися на кіноекрані. У фесті задіяне потужне професійне міжнародне журі, яке оцінюватиме учасників, аби визначити переможців. У журі представлені як Україна, Словаччина, Румунія, тобто ми бачимо і Литва. Будуть наші учасники боротися за такі премії, як краща чоловіча роль, краща жіноча роль, краще художнє оформлення, краще режисерське втілення, ну і, звичайно, гран-прі фестивалю. Палітра фесту різноманітна. Програма заходу обіцяє бути насиченою. Анонсували вистави для глядача різного віку. Для маленьких діточок, для середнього глядача і для великого дорослого глядача, тобто, ну, можна сказати, це сімейний перегляд. Українські колективи, вони покажуть вистави за сучасною драматургією. І це дуже тішить, тому що, ну, тобто, добре, що у нас виникає така нова драматургія, добре, що театри її беруть. Потім дуже цікаво, що, наприклад, німецький колектив покаже нам представити таку виставу, як рукавичка, яка зроблена в стилістиці верховинської культури. Також заплановані тематичні майстер-класи з лялькарства. Організують площадку і для спілкування молоді. Триватиме фест на базі обласного театру «Ляльок Бавка» та в залах Закарпатської академії культури і мистецтв з 1 по 3 жовтня.